Уже чимала піднялась, і генерал її посватав, бо страх хороша була, а генерал був страх багатий. От і талант Господь послав, на вбогий хутір ублагали царя небесного. Взяли, її гарненько одягли, та в неділю повінчали, і генеральшою назвали, і цугом в Київ повезли. Було на хуторі погане мале байстря, свиней пасло, Петрусом звалось. На приданне воно за панною пішло у генеральське село, свиней же пасти безталанне. За балом бал у генерала, за генеральшою чимала орда панів і паничів. І генеральша уночі тихенько плакать собі стала. Занапастила мене мати, зов'яне марне у палатах, краса і молодість моя. З нудьги із двору погуляти, якось задумавшись пішла, та аж за царину зайшла, та й бачить, що пасе ягнята мале хлоп'яточко в стерні. О горе, горенько мені, що я робитиму на світі? Сиди, Петрусю, а вже ж я. Ходім до мене, будем жити, як там на хуторі колись жили, жили. І похилилась, очей не зводячи дивилась на Петруся. Одним одна і виростала, і дівувала, і за старого генерала занапастили, продали, і вкупі гроші пробули, і тяжко, тяжко заглядали. Ходімо, серце, погулять, ходім, Петрусю, в сад, в палати. А хто ж тут буде доглядать? Хто попасе мої ягнята? Нехай хто хоче. І повела його в палати, а в палатах причепуріла, одягла, а потім в школу подала. Минає дні собі поволі, Петрусь до школи та й школи з книжками ходить та росте. Сама ж ніби молодіє, і генерал собі радіє, що діло бачите святе, вдвох таки вони зробили. Петра на волю відпустили, зимою в Київ одвезли, і там у школу отдали, і там чимало поповчили. Вернувся з Києва Петрусь, уже бедром і паричем, і кучері аж по плечі, і висипався чорний ус, а ще, та все ще не втече. Розкажу іноді колись про те, що снилося Петрові. А генеральші чорноброві, що снилося тепер, то ми про це розкажемо. Перед іконою пречистої горить лампада уночі, поклони тяжкі й б'ючі, ридала, билася, нечистою, огненною сльозу лила. Вона благала Пресвятую, щоб та її, щоб та спасла, щоб одуріть їй не дала, пренепорочне, і всує.